У понад 10 мільйонів українців несподівано змінився постачальник газу. Офіційна причина – зо 20 регіональних газзбутів не змогли домовитися з Нафтогазом про купівлю блакитного палива на наступний рік. Така доля спіткала і Дніпропетровськ газзбут, а значить і понад мільйон його клієнтів. Усіх нас перевели до нової газопостачальної компанії «Нафтогаз». Сталося це по-тихому. Про зміни люди дізналися тільки всередині червня, хоча, як з'ясувалося згодом, газ від «Нафтогазу» отримували вже з 1 травня. Тож сплатити за спожите в попередньому місяці мали йому. Як повернути переплату та скільки тепер коштуватиме газ – дивіться в нашому спецрепортажі. Родина дніпрянки Яни споживає щомісяця до 20 кубів газу. Це небагато, каже жінка, однак намагається сплачувати впору, аби не заборгувати. Вчасно розрахувалася й за травень з постачальною компанією «Дніпропетровськ Газбут». От буквально недавно узнала, що повинна платити другому поставщику. Ну, мене це возмущає. Тобто, оплатила я предыдущим поставщику газу, да? І ці гроші залишаються у предыдущого поставщика. А нинішній «Нафтогаз» я йому должна. «Нафтогаз» постачав споживачам блакитне паливо вже з 1 травня. Проте за той місяць попередні газбути все одно надіслали платіжки. І деякі люди встигли їх оплатити. Зараз ми введемо 104 ЮА, посмотримо. Зараз у нас немає даних системи постачальника. Тобто, чому немає даних? Якщо в додатку чи на сайті 104.ua даних про вашого постачальника газу немає, ви його змінили. Та наразі змінили за вас. Мільйонів українців примусово перевели до «Нафтогазу». Причина – більшість газбутів не змогла укласти угоди на купівлю палива. Чому споживачів перевели без попередження? У прес-службі «Дніпропетровськ Газбуту» готують офіційну відповідь на наш запит. У «Нафтогазі» кажуть, часу на пояснення не мають. У колл-центрі ж констатують, перехід відбувся автоматично. Ви потрапили з 1 травня до реєстру постачальників останньої надії. Але через те, що вийшов наказ від Міністерства енергетики України, що від 8 червня 2022 року, що всі клієнти, які потрапили до цього реєстру, автоматично будуть приєднані до «Нафтогазу України». Постачальник останньої надії – страховка при раптовій втраті основного забезпечувальника газу. Максимальний строк обслуговування в ПОН – 60 днів. Протягом цього часу людина може укласти договір з іншою компанією. Якщо цього не сталося, видали мовчазну згоду на обслуговування в постачальника останньої надії. Новий постачальник з діючими правилами повинен протягом 3 робочих днів повідомити про початок вже роботи з новим для нього клієнтом, клієнта письмово, там, а він цього не зробив. Натомість у «Нафтогазі» іншої думки. Повідомити вас зобов'язана була ваша попередня компанія, тому, будь ласка, звертайтесь до них і питайте. В травні місяці він повинен був вас попереджати, щоб ви вже в червні за травень не сплачували їм, тому що вони вже не надавали послуги. На сайті «Нафтогазу» про нових клієнтів у травні – ніч і чирк. У новині від 10 травня йдеться лише про більш ніж 2 мільйони споживачів. Інформація, що додалися ще кілька мільйонів клієнтів – від 2 червня. А на веб-ресурсі «Дніпропетровськ Газбуту» новина, що клієнти з 1 травня автоматично переведені до нового постачальника, датована 15 червня. До компанії, до клієнтського процесу 4.io, так само «Дніпропетровськ Газбут», поступили офіційне підтвердження на те, що змінився постачальник, саме близько 15 числа. Поки один нарікає на іншого, за травень споживачі вже винні «Нафтогазу». І якщо за попередній місяць сплатили газбуту, то помилково. Тож наразі перед однією компанією переплата, перед іншою – борг. Переплата, яка у вас виникла на сьогодні, можете повернути, написавши що заяву на електронну пошту компанії або на юридичну адресу компанії, вказавши реквізити банківської карти для повернення і прикріпивши копію паспорта кода і квитанції по оплаті, з якої виникла переплата. Усі копії документів треба завірити, поставити дату, підпис та написати згідно з оригіналом. Газорозподільна компанія, тобто ваш минулий постачальник, повинна вас повідомити, у який строк кошти будуть повернуті. Правчиня акцентує, зміна газопостачальника – ініціатива споживача. Усе інше – порушення його прав. Перше, куди треба скаржитись в рамках досудового врегулювання спору – це НКРЕКП та Антимонопольний комітет України. Тому що ситуація, про яку ми говоримо, вона має ознаки, дійсно, це незаконні дії,
є порушення певні кодексу газорозподільних систем. Чому компанії, які працюють під брендом «Твій Газбуд», раптом стали нездатними постачати паливо населенню? «Нафтогаз» їм висунув жорсткі умови, роз'яснюють в Асоціації постачальників енергоресурсів. Для того, щоб реалізовувати природний газ, постачальник повинен був наперед там заплатити відповідну значну суму коштів. Перше. І друге, це умова щодо за там досить короткий проміжок часу необхідно було зменшити заборгованість там поточно постачальників перед перед «Нафтогазом» до рівня там менше 10%. Змінити постачальника можна будь-коли. Хоч ринок змінився, альтернатива є. Перелік на сайті «Газправда». Якщо ж ваш постачальник «Нафтогаз», рахунки в особистому кабінеті «MyGas.ua» або чат-боті «Газ.ua» у Viber та Telegram. Друковані рахунки доставлятимуть після 25 числа щомісяця. Показники передаєте, як і раніше. За рішенням уряду, ціна на газ для людей незмінна до 30 вересня 2022 року. У «Нафтогазі» вона зараз 7 гривень 96 копійок за кубометр. Це без доставки. У червні рахунки від «Дніпропетровськгаззбуту» отримають лише ті споживачі, які мали борг на 30 квітня 2022-го. Загалом він понад 630 мільйонів гривень. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».